чи відбудеться угода століття? Білий дим опублікував напередодні американський план близькосхідного врегулювання, який в Вашингтоні розробляли майже 3 роки. Дональд Трамп презентував його особисто і запевняє, що ця ініціатива покладе край давній ворожнечі Ізраїлю і Палестини. Ось тільки чи спрацює цей план і що саме він передбачає? Дмитро Анопченко прочитав усі 180 сторінок документа. План Дональда Трампа – мир заради процвітання. І справді складається з більш ніж 180 сторінок. Ось він – цілий стус паперів. Тут 23 розділи, де докладно розписано, як у Вашингтоні бачать кордони, статус Єрусалиму, питання безпеки та економіки. Багато що з того, що тут передбачено, оприлюднено уперше, і у світових столицях зараз намагаються розібратися. Ну, а як це має працювати? Якщо подивитися на сам документ, то головне завдання – взаємне визнання і співіснування двох держав – Ізраїлю і Палестини. Умови теж перераховані. Визнання суверенітету Ізраїлю над єврейськими поселеннями на палестинській території, які існують на зараз, неподільний Єрусалим – у Вашингтоні пропонують робити столицею Ізраїлю, а Східний Єрусалим – столицею Палестини. Угода століття також передбачає повну демілітаризацію сектора Газа. Хамас, Ісламський джихад та інші військові організації на цій території повинні бути роззброєні. І повну відмову Палестини від збройної боротьби. І все це в обмін на американські інвестиції. Як мінімум 50 мільярдів доларів. Презентацію свого плану Дональд Трамп організував в Білому домі в присутності ізраїльського прем'єра Нетаньяху. Довга промова в прямому ефірі, яку постійно переривали оплесками. І обіцянки, що після всіх неефективних спроб домовитися, саме угода століття дасть результат. У рамках цього плану Єрусалим залишиться неподільною і це важливо, неподільною столицею Ізраїлю. Я повинен багато зробити для палестинців. Можете мені не аплодувати, але це правда. Це було б нечесно. Я хочу, щоб угода була вигідною і для Палестини, і це буде так. Ізраїль цей план цілком влаштовує. Нетаньяху відразу ж назвав його реалістичним шляхом до миру і пообіцяв почати переговори з палестинцями. А ось їх самих, схоже, взагалі ніхто не питав. Звістку про оголошення угоди століття в Палестині зустріли масовими протестами. А керівник автономії Махмуд Аббас дав зрозуміти, він не погодиться ні на який інший варіант, крім як визнання Палестини в кордонах 76-го року. Якщо Єрусалим не буде частиною палестинської держави, ми що, приймемо це? І з цим неможливо погодитися. Ми від самого початку говорили «ні». Протести пройшли в Туреччині і в ряді інших арабських країн, зокрема в Ірані, і ці настрої будуть наростати. Американським дипломатам Держдеп заборонив відвідувати старе місто Єрусалиму, побоюючись масових акцій непокори і провокацій проти громадян США. Американська влада до такої реакції готова. Посол США в Ізраїлі Девід Фрідман сказав журналістам, у Вашингтоні взагалі не вважають важливим, яку відповідь в короткостроковій перспективі дадуть палестинці на цей запропонований їм план. А Майк Помпео, його заяву розповсюдила прес-служба Держдепартаменту, теж запевняє, палестинці в результаті угоду століття підтримують, але з часом. Угоду століття відразу ж жорстко розкритикували в Конгресі. Мовляв, Палестині і Ізраїлю дають взаємовиключні обіцянки. Експерти також кажуть, сторони навряд чи вдасться посадити за стіл переговорів. А ось вирішити передвиборні завдання Трамп таким чином точно зможе. Вихідці з арабського світу і так проти нього, а згуртувати навколо себе американців, що підтримують произраїльську політику, президенту тепер точно вдасться. А значить, угода століття буде працювати як мінімум на його рейтинг. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».